12 жовтня близько 5 години ранку Мукачівка пані Надія вирушила зі свого власного будинку на роботу. Ідучи цією вулицею, вона помітила двох чоловіків, які, наблизившись до неї, нанесли декілька ударів по голові, після чого скоїли грабіж. Наразі потерпіла перебуває в відділенні Мукачівської ЦРЛ. По вулиці Ярослава Мудрого у Мукачеві двоє чоловіків, наблизившись до жінки, нанесли їй декілька ударів по голові, внаслідок чого жінка впала, і зловмисники відібрали в неї сумку, в якій знаходилось близько 400 гривень, ключі та банківська картка. В те, що жінку били просто руками, донька потерпілої не вірить. Він зразу почав дергати сумку, коли вона вже впала. Сумку вона спочатку не давала, бо вона була через плече, вона не могла якби навіть її зняти зразу вже. Потім він почав її бити в сторону голови, дуже великі ушкодження на макушці і дуже великі над глазом, повністю розсічена і повністю глаз. Потім вона вже поняла, вона кричала, але людей не було, зовсім не було на вулиці. Потім вона зрозуміла, що їм потрібна сумка, вона якось, як лежала, вона змогла з себе зняти, вона зняла з себе сумку. Потім вони ще раз її добили і потім почали втікати. Після того, як грабіжники пішли, пані Надія зателефонувала своїм рідним. Вона витягнула, як вона казала, телефон, і дуже багато було крові, вона довго не могла набрати, але... Вона навіть казала, що навіть цей період, їй так було боляче, вона ж не пам'ять, як вона просто дійшла. Вона дійшла, вона позвонила мені, я підняла трубку, мама зразу вже мені казала, Аліса, відкрой мені двір, мене просто побили. Пані Надія наразі знаходиться у травматологічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Як медики оцінюють її стан, нашій знімальній групі дізнатися не вдалося, оскільки головний лікар пообіцяв надати відповідь тільки через інформаційний запит. Алло, Ярослав Михайлович? Доброго дня, мене звуть Євгеній, я журналіст телеканалу М-Студіо. Скажіть, будь ласка, чи могли б ми від когось, можливо, від вас отримати коментар з приводу, як Надія сьогодні поступила до вас в травматологічне відділення з побиттям? Про її стан дізнатись. Знаєте, я зайнятий на даний час. Наскільки мені відомо, там троє було побитих. Я думаю, що, а вам що цікавить вас? Ну, коментар, який стан їхній, взагалі, з чим поступила, з якими травмами? Дайте офіційну запит, ми вам відповімо офіційно. За фактом даного злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України. Значить, процесі нападу дані особи застосували до жінки фізичне насильство, яке це виявило нанесені ударів руками в область голови, після чого один із них вірвав жіночу сумочку та разом втекли в сторону железнодорожного вокзалу. Значить, дані відомості нанесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за статтею 186 частина 2 Кримінального кодексу України. Тобто грабіж, вчинений на попередню змову групових осіб і застосування фізичного насильства. Значить, санкції передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.